Джон Попурі, білики шльопки і марш нескорених, ім'я 505 і портрети загиблих військових. Зайчик-сердючки на підтанцьовці у вишиванці і під синьо-жовтим прапором, і під цим же стягами військові, що боронили наші землі на Сході. Проте як цих два світи вживаються в одній країні, будемо говорити сьогодні. Привіт! Я Ірина Скіці, це пост-шоу проекту «Говорить Великий Львів», де ми аналізуємо і обговорюємо найцікавіші моменти з ефіру. Поїхали! Концерт «Попурі» або так звана «Пісенна історія» викликала чималий шквал обурень у соцмережах. І наша редакція, чесно кажучи, також не змогла його проігнорувати, бо склалось таке враження, що за шльопками ми, перепрошую, прошльопали щось важливе, щось про гідність і те, що свідчить точно про нашу незламність. І особисто в мене, і в нашій редакції склалось враження, що Офіс Президента геть забув про війну. Так, щоб розставити для початку усі крапки над «і», якщо говорити з точки зору шоу і постановки, це була геніальна робота, і Дмитро Монатік справді це все зліпив з точки зору шоу, але з точки зору контекстів, про що співалось, як співалось. І тут не в піснях справа, одразу хочемо десь настрій нашої бесіди задати. Ми говоримо про те, що відбувається на дні незалежності, які посили йдуть від адміністрації президента чи Офісу президента усій нашій державі. Оксана Муха, от перед тим, як ми політикам дамо слово, я все ж хотів у вас запитатися, як ви до цього ставитеся? Можливо, і нема стільки проблем навколо того, що ми побачили? Дочекався. Чи все ж є нюанси? Ваша позиція. Доброго вечора. Ну, спершу я хочу сказати, що це не моє свято. Тобто я не відчула, що це було, що це був День Незалежності моєї України. Це був такий ніби своєрідний міждусобойчик, де були запрошені певні виконавці. Мені дуже сумно, що за декількох з них, які були присутні, зокрема за Руслану, мені дуже боляче. Це говорить про те, що створювали це люди, які живуть в тому світі, який вони нам запропонували. Мій світ абсолютно інший. В моїй Україні є Нічика Місячна, Микола Лисенко, є Якос Анатольський, є Бортнянський, Березовський, ну, зрештою, вже всі знають, так, це Володимир Івасюк, це є Мозговий, Білозір. І чомусь такий вибір творів, перепліт з російськомовними, дуже мені гостро було зрозуміти, як це можна сьогодні давати російськомовні пісні. Ми боремося за мову, ми боремося за ідеологію, ми шукаємо єдності в державі, і ми тут же ж нам далі пропонуємо цей поділ, така зневага шалена, це ходіння по умовному прапору стилізованому. Знаєте, ми увесь ефір намагались збагнути, а де ж має бути цей баланс? Ну от, з одного боку, є популярні пісні, які подобаються людям, і для прикладу рейтинг пісень iTunes цьому підтвердження. Але чи от повинні всі ці пісні бути присутні на Дні Незалежності держави? Так би мовити, відображати пісенну історію країни. Історію країни, що пройшла три революції і вже сьомий рік у війні. Чи цей перелік композицій має визначати її ідентичність і незалежність? І тут, якщо чесно, нам було важливо почути не лише політиків, які апріорі критикують один одного. Нам важливо було почути тут ще й думку митців, людей культури, людей, які менше варяться в політиці, а більше в творчості. І, можливо, вони нічого крамольного в цьому святкуванні й не побачають, просто собі концерт, яким автори його побачили. Я за креатив і за позитив. Ми намагаємося експериментувати в музеї, запроваджувати інноваційні форми роботи з відвідувачами. Інколи ризикуємо, інколи малюємо Франка для дітей у вигляді мультиплікаційного персонажа, оживляємо Лиса Микиту і так далі. Так, це креатив. Ми хочемо позитивно Франка, веселого, сучасного, модного, якщо хочете. Але, вибачте, товариство, є межі. Мистецтво має повну рацію, пані Лариса Ніцой. Немає меж, воно вільне, засадниче і може бути яким завгодно.
але те, що транслюється на всю країну в День Незалежності, це не тільки питання мистецтва, це не тільки питання особистого смаку і навіть рівня майстерності. Це не тільки питання подобається, не подобається, звідки той чи той співак і чи є в нього вокальні дані, і що він знає, здатен проспівати. Друзі, засадниче питання, які ключові меседжі транслюються на державних і інших каналах на всю країну. Про яку державну політику в сфері культури вони промовляють? Чи існує ця державна політика в сфері культури? Наскільки вона дієва і ефективна? Наскільки вона відповідає потребам моменту? Наскільки вона відповідає потребам воюючої країни, на чому наголошується? Це питання, на жаль, також риторичне. Якщо меседжі невиразні, відсутні, якщо стилістика прикольна, класна для корпоративу і під це можна танцювати, це супер. Але подумаємо, що ми інформуємо суспільство. Про що це суспільство думає? Чи це консолідує суспільство? Чи робить це його сильнішим? Оце для мене важливо. І останнє. Я за свободу в сфері мистецтва, культури в широкому сенсі. Поза всяким сумнівом. І готовий відстоювати цю свободу митців. Але є межі. І ці межі встановлює державна політика. Політика державна – це не тільки сфера інтересів, це сфера цінностей. І які цінності транслюють нам зараз у День Незалежності? Ну таке. Краще б всі разом десь вони на Майдан Незалежності, військовий парад, ветерани. Це було б, мені здається, якось об'єднуюче, зрозуміло. Може формально, може не так, але може консервативно. Але мені здається, День Незалежності, як не смішно це звучить, це консервативне свято. Це свято заснування держави. Державі, на жаль, лише 29 років, якби було 229 років, ну яка там сучасність, вибач, була б. Це консервативне свято, усі громадяни, які почувають себе українцями, які відчувають тремтіння душі, коли бачать українські стяги і армію, яка тебе захищає. Нагадую, зараз іде війна. Не показувати мені армію під час війни, це, мені здається, від дуже маленького розуму. Але про це ми зараз не говоримо, правильно? Лариса Ніцой у нашому ефірі висловила думку про те, що культуру і цінності народу, і держави, зокрема, визначає її еліта. І політична, і культурна. І якщо політичній еліті ми щовиборів даємо свою оцінку і в такий спосіб її оновлюємо, то з елітою культурною дещо складніше. Фактично, велику частину цієї еліти ми і побачили. І стало зрозуміло, що парадигма, в якій вони живуть, і реальність, яку вони бачать довкола себе, дещо відрізняється від тієї, в якій живуть прості люди. Я особисто вважаю, що веселище місце має бути. Втім, зараз такий час, коли не тільки веселище визначають наші принципи, і, зокрема, принципи будівництва держави, незалежної держави. Тому, як на мене, саме час зараз виховувати нову еліту. Незалежно від радянського минулого, від ринку російського споживача, еліту, яка буде поділяти переживання і біль людей, а не спостерігати за ними з висоти своїх п'єдесталів. Одного такого представника нової еліти ми знайшли в трендах Ютубу. Їхній канал «Сілі Рада» має понад 600 тисяч підписників. Схід не штурмують без підстави, тому що воюють наші держави. Ми, українці, героям слава, нехай процвітає наша держава. Україна! Хлопці, дівчата, по факту вчорашні школярі, першокурсники сьогоднішні, вони свої пісні пишуть виключно українською. Ми запитали в них, чому, а вони потрапили в рубрику «Цитата дня». Чому саме українською мовою? Тому що, як на мене і як вважає наша команда, українська мова зараз на етапі, якщо її показувати людям з такої сторони, що її можна слухати, її можна, є приємні треки, які слухаєш і ти двіжуєш, наприклад, ти танцюєш під це. Ми хочемо показати на нашому прикладі, що українська мова, вона крута, вона реально крута,
Українська мова реально крута. Я теж так вважаю, як і весь колектив говорить «Великий Львів» від телеканалу НДА загалом. Якщо ти теж, став лайк. Я би, якщо чесно, хотіла звернути увагу на іще один момент, тому назвемо це так, присвячений Дню Незалежності України, який, на жаль, а можливо й на щастя, залишився поза увагою широкого загалу. Втім, на думку нашої редакції, це насправді важливо. До Дня Незалежності України випустив один із центральних каналів. Його тісно пов'язують із Віктором Медведчуком, другом і соратником Володимира Путіна. І ми запитали в наших гостей, а що взагалі з цим робити? От що робити із медіа, які видають на гора ось такі відеоролики? І що робити з представниками влади, із силових структур, які на ці фактично заклики до скасування незалежності ніяк не реагують? По-перше, на це, звичайно, мала би відреагувати Нацрада, тому що це заклик, по суті, до повалення державного ладу або заклик проти незалежності. Микола Леонідович, на це мала би відреагувати Служба безпеки України. І Служба безпеки України. В першу чергу. Звичайно, і Національна Рада, і Служба безпеки України, безумовно. Але я би зробив інший ролик. Я би показав Голодомор. Я би показав розстріляне відродження. Я би показав тих людей, які знищили тут, в Україні, під час визвольних змагань. Я би показав той мільйон українців, які переселили з власних домівок тут, в Галичині, в Східній Польщі, і взагалі в Польщі. Чому це ніхто не показує? Тому що таке можуть зробити тільки люди, яким плювати на українців. Цей канал – це точно не українське телебачення. І, очевидно, я закликаю всіх політиків, які мають хоча б якийсь стосунок чи сентимент до України і вважають себе українцями, не брати участі в програмах цього каналу. Принаймні до тих пір, поки канал цей публічно за це не вибачиться. А ви як гадаєте? Достатньо буде такого бойкоту? І взагалі, що мала би робити влада в таких випадках? Пишіть мені в коментарях. Ну що ж, якщо фронт робіт чи то пак проблем ми визначили, залишається тільки одне питання – що тепер з цим всім робити? От ті дискусії, які прозвучали між паном Миколою і його візаві, я переконаний, що це є дискусії, які хочуть кращого для країни. Тому що коли постане питання стати і протистояти ворогу, ми обоє, всі троє, будемо стояти по одну сторону барикади. І це без сумніву. І в цьому буде єдність українців. Сьогодні така ситуація, що я переконаний, що патріотичні сили обов'язково об'єднаються. Чи буде разом з нами влада? Якщо влада буде далі продовжувати такі речі, то це просто позиція. Це позиція на догоду агресору. Це позиція на догоду меншовартості. Це те, що мріє Кремль зробити з Україною. Підготувати Україну до капітуляції. І ми ніколи з цим не погодимося. І я ніколи не хочу бути одинаковим з такими людьми. Я буду одинаковим разом з тими, хто любить Україну, хто патріотично налаштований. І я переконаний, що так само, як це було в 2014 році, коли в 2013 році, коли всі українці стали по одну сторону і перемогла наша держава, так буде завжди. Ну, а хто хоче бути іншим, він має право бути іншим. І дорога вже проторована паном Януковичем. Чемодан, вокзал, Ростов. Сьогодні центральна влада проводить передпродажну акцію пониження незалежності, передпродажна акція країни. І слово «я почую кожного» вже звучало на території України. Воно закінчилося. Якщо ви візьмете, порівняєте риторику сьогоднішніх представників влади на цій студії з риторикою 12-14 року, і вона один в один буде дорівнювати. Не розхитуйте. Як ви можете принизувати президента? А ми давайте будемо чемні, давайте ми всі будемо однакові, давайте ми будемо це все згладжувати. І приходилося в парламенті свободівця знімати маринарки, знімати краватки і пояснювати регіоналам, ні, не буде так.
Так не може бути. Тому питання ваше, а що ж робити з нього? Надійтесь тільки на себе. Тому і є, і діє місцева влада. Маємо місцеву владу, яка буде пропагувати, фінансувати, допомагати місцевій культурі, місцевій школі, бо центральна влада не буде допомагати місцевій школі, якщо ми не самі не будемо допомагати. І не буде допомагати культурі, якщо ми не будемо допомагати. Ну і на завершення неочікувана і ексклюзивна заява в нашому ефірі від Руслана Кошулинського. Сьогоднішня передача була, напевно, останнім таким переломним моментом, який я можу вже відверто вам сказати. Кошулинський буде балотуватися на посаду міського голови Львова. Я це говорю вперше на вашій передачі. Я можу це сказати однозначно, головив за те, що в 15-му році, маючи друге місце, все-таки майже 40% набрав Кошулинський. І це є відповідальність перед людьми, будучи навіть ще сержантом Збройних сил України. Сьогодні треба нести відповідальність перед львів'янами. І якщо ми не зможемо це зробити, на превеликий жаль, ми знову потонемо і будемо програвати на місцях. Сьогодні треба Львову максимально змобілізуватися, втриматися, і Львів може бути найкращим. Ну що ж, а на цьому в мене все. Ви робіть власні політичні висновки. В четвер о 19:15 вмикайте ток-шоу «Говорить Великий Львів», ну а наступне пост-шоу чекайте вже через тиждень у суботу. Побачимось!